Телеканал КРТ представляє. Скажіть, будь ласка, ну ми ж розуміємо, що зараз по Україні йде таке, що є бюджетонаповнююче підприємство, воно, як правило, в селищі, і довкола нього ті села кучкуються. Маленькі села ніхто не хоче, бо тому що вони завідомо збиткові, вони депресивні, і на них ставлять таким чином ОТГ хрест. Як далі тоді зупинити, скажімо так, відтік нас молодого, а і не тільки молодого населення, з населених пунктів, коли треба ніби і децентралізацію робити, але при тому всьому ми розуміємо, що сіл в Україні ще на кілька тисяч зменшиться за кілька років. Я вам більше того скажу, це дуже всі взаємозв'язані поняття. Якщо взяти, наприклад, воплощення ринку землі, це, кстати, зв'язано з ОТГ і зв'язано з уменьшенням кількості сіл і сільських жителів. То есть мы, в принципе, можем получить эффект, который получила Бразилия там 60-х по 80-е годы, когда свыше 20 миллионов населения именно сельских территорий потеряло свои земли, потеряло рабочие места и было вынуждено концентрироваться вокруг больших городов. Так появились фавелы вокруг Рио-де-Жанейро. Если у нас проведут земельную реформу в таком виде, в котором ее хотят провести, они специально все подгоняют под это. Люди потеряют землю, люди потеряют рабочие места, потому что автоматизация, ни одна транснациональная корпорация не заинтересована в том, чтобы брать наших сельских жителей на работу. Ни одна транснациональная корпорация не заинтересована в развитии инфраструктуры, там, кроме вывозной инфраструктуры. Но это они сейчас в концессию все получат, то есть они ничего развивать не будут. У нас это все есть чуть-чуть, где-то подлопичат, и все будет работать. А все остальное просто потеряет смысл. Школы, больницы и любые рабочие места, которые могут быть. Дякую.